Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У п'яти джерелах у Бережанському та Збаразькому районах вода непридатна для вживання. Люди думають, якщо прокип'ятять, значить там б'ють всі мікроби і вона буде абсолютно безпечна. Олена Тітова, колишня ув'язнена нацистських концтаборів, розповіла тернопільським школярам про події Другої світової війни під час уроку пам'яті. Загнали нас туди у вагон, найстаршу сестру дорогою загубили. Там німці людей сортували, кого куди, а ми удвох залишились. Команда «Тернопіль-педуніверситет» у першому матчі чвертьфіналу чемпіонату України з футболу серед студентів перемогла команду з Сум. Ми сюди їхали, знали, що це дуже хороша команда, і бачите, тут підготовка, школа в них, і однозначно йшли за нічією. У п'яти джерелах у Бережанському та Збаразькому районах вода непридатна для вживання. Повідомила начальник управління нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби області Нінель Цяпа. За її словами, після грози з дощем і градом, яка була 28 квітня, працівники Держпродспоживслужби взяли зразки води з криниць в підтоплених селах Бережанського, Збаразького та Козівського районів. 5 травня лаборанти відібрали воду з 16 джерел. У Бережанському районі перевищений рівень нітратів у воді в приватних криницях. В селі Шибалин на вулиці Тернопільська, 7, і в селі Літятин на вулиці Центральна, 28. У двох джерелах на вулиці Нижня і Нижня, 2А. Непридатна для вживання вода також у Збаразькому районі, в селі Максимівка на вулиці Хатки, 24. У джерелах централізованого водопостачання, у підтоплених населених пунктах вода безпечна, каже начальник управління нагляду за дотриманням санітарного законодавства Нінель Цяпа. Розповідає, забруднення сталося після негоди. Очистити воду в криницях мають їх власники. Скоріше всього, що це є забруднення вже більш пізніше, тобто не внаслідок повені, замовлення, підтоплення. Є на території домоволодіння і вигрібні ями, і туалети. І тримають худобу. Не завжди правильно облаштовують самі колодязі. Є так звана санітарна зона. Іде забруднення. Можливо, це і забруднення від застосування мінеральних добрив. Вода з таким вмістом нітратів не спричинить гострих отруєнь у дорослих, каже Нінель Цяпа. Для дітей молодших 3 років вона може бути смертельною. Найнебезпечніше для діток до 3 років, яких кормлять сумішами на основі якої питної води. І якщо застосовувати воду питну з перевищенням нітратів, однозначно можна виставляється такий страшний діагноз, як водно-нітратна метгемоглобінемія. Тобто йде гіпоксія тканин, дитина може однозначно померти. Люди думають, якщо прокип'ятять, значить там б'ють всі мікроби і вона буде абсолютно безпечна. Якщо це стосується, власне, нітратів, про які ми зараз говоримо, то навпаки буде ще гірше. З 28 по 30 квітня у Бережанському, Підгаєцькому, Збаразькому, Козівському та Зборівському районах пройшли дощі та грози з градом. У Тернополі випало 2-місячні норми опадів. На півдні області на 85% більше, на півночі на 40%, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Соломія Струз, Юрій Багрій, новини. Під час негоди в області підтопило 160 обійсть, розповів голова облдержадміністрації Степан Барна. Загальну суму збитків ще не підрахували, каже прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошіль. 106 волонтерів-амбасадорів зголосилися провести найбільший урок у світі. На Тернопільщині акцію організовують представники молодіжної організації «Айсек» для того, щоб розповісти молоді про цілі сталого розвитку – ключові напрямки розвитку країн, що були ухвалені на саміті Організації Об'єднаних Націй. Урок відбудеться 16 травня більш як у 130 країнах світу, повідомила організатор Лілія Слома. В Тернополі захід відбудеться у 20 школах, також планують залучити 25 шкіл області. Це буде в інтерактивній формі, діти не запам'ятовують по-іншому. Спочатку буде короткий вступ про цілі сталого розвитку, буде перегляд відео,
Ми будемо запитувати дітей, які вони вважають зараз є проблеми в світі, ми будемо пояснювати, і тоді вже розпочнемо сам урок більш сфокусований на певні цілі. Конкретно ми будемо націлені на 9-ту, 11-ту та 12-ту цілі. Цілі сталого розвитку – це кругова економіка, це те, як можна використовувати ефективніше ресурси, це те, як потрібно менше загалом використовувати ресурсів. 11 травня відбудеться спеціальна підготовча конференція для цих амбасадорів. Вони будуть, ми повністю їх будемо готувати до уроку. 15 тисяч гривень на проведення найбільшого уроку у світі на Тернопільщині виділять з обласного бюджету, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Кошти будуть там дешифровано поверхнешну продукцію, будуть роздаватися дітям. Крім того, йдуть кошти на перевезення, бо там дітям потрібно проїхати, запроїхати. Проект «Найбільший урок у світі» стартував у листопаді 2017 року. На Тернопільщині пробну версію такого уроку запускали минулого року, розповів Ігор Чорний. Мета всесвітньої ініціативи – ознайомити дітей у всьому світі з глобальними завданнями. Додам, ISEC – це міжнародна молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажувань та супутньою діяльністю. Волонтери ISEC організовують різноманітні проекти, а також забезпечують освітній процес для членів організації і всіх, хто співпрацює з нею. ISEC діє у 126 країнах світу. Тернополянка Олена Тітова, колишня ув'язнена нацистських концтаборів, побувала в тернопільській школі номер 4. В музеї війни вона зустрілася з десятикласниками. Історичний урок організували до Дня пам'яті та примирення. Виблискує зброя, у битві нова, кривавиться небо, пшениця й трава. Летить омертвіла в кущі голова. Вбиває не зброя, людина вбива. Олені Олександрівні 82 роки. Жінка розповідає про те, як у 1942 році нацисти почали масове вивезення молоді та дітей на каторжні роботи до Рейху. Її 5-річною дитиною разом із мамою та двома сестрами вивезли до німецького міста Лінц. Загнали нас туди у вагон, найстаршу сестру дорогою загубили. Там німці людей сортували, кого куди, а ми удвох залишились. І потрапили ми в концтабір в місто Лінц, відбули там кілька місяців. У мене на ногах рани відкрились. Сказали, що від зміни клімату. Зібрали нас всіх, чоловіків, жінок. Йдемо по дорозі від Лінцу всі з речами, які хто зміг взяти. І нас супроводжує німець-інвалід. По дорозі німці розбирають нас на роботу, хто витриваліший. А нас ніхто не взяв. Але цей солдат завіз нас на якусь вулицю. Ми кілька годин сиділи в темряві, було дуже страшно. Потім нас забрали на конюшню, там ми і працювали. У Тернопіль Олена Тітова переїхала на початку 50-х. Працювала заступницею голови Тернопільського відділення Української спілки колишніх малолітніх в'язнів «Жертв нацизму». Стала співавтором книги «Спогадів з надією в очах». Видання і ще 7 експонатів передала у шкільний музей війни. Фотографії із сімейного архіву першого голови Тернопільського відділення спілки в'язнів концтаборів і фотографії взагалі, які відображають діяльність самого Тернопільського відділення. Дві унікальних книги. Півавтором однієї з цих книг є сама Олена Олександрівна. Там зібрані спогади тих дітей, які пережили на собі, які були в'язнями концтаборів, які знають, що це таке. Там унікальні архівні дані, статистика, ну, такі речі, яких в підручник з історії їх не включать всі. Експонат, як то кажуть, номер один з цієї колекції – це капсула. Капсула, в яку запаяно звернення ось цих колишніх в'язнів таборів нацизму, концтаборів, звернення до покоління 21-го століття. У шкільний музей війни на зустріч із Оленою Тітовою прийшли 12 десятикласників. Марія Кіт відвідала такий урок вперше. Найцікавіше мені було почути, як це все проходилося і
самі емоції під час війни, тому що ну, особисто я нікого не знаю, хто побував на війні будь-який, а це одна з найбільших світових війн, тому було досить цікаво почути розповідь цієї жінки, оскільки це навіть складно пам'ятати. Я просто вражена, що вона змогла поділитися з нами своїми спогадами. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Тернополянки пенсійного віку виготовляли паперові маки до Дня пам'яті та примирення. Майстер-клас відбувся у відділенні денного перебування Тернопільського територіального центру соцобслуговування населення. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Інструктор з трудотерапії Неля Торожнюк роздає учасникам майстер-класу різнокольорові паперові заготовки, з яких і виготовлятимуть маки. Кожен має такі палочки. І ми закручуємо, я візьму інакше, закручуємо края, але закручуємо легенько, тільки кінчики. Ми виготовляємо червоні маки до Дня пам'яті та примирення. Для того, щоб виготовити мак, десь потрібно до 40 хвилин. Для них дається заготовки спеціальні, щоб їм полегшити роботу. Тернополянка Лідія Закамарок, яка до виходу на пенсію працювала бухгалтером, показує мак, виготовлений власноруч. Я вперше роблю такий мак. Спочатку закручувала листочки, наклеювала один на другий, а потім окремо цю чорну смужечку різали ножицями і придавили пальчиком, і вийшовся мак. Дар'я Тислюк заробила мак, який можна пришпилити до вбрання. Ми сьогодні робимо мак, символ тої крові, пролитої нашими бійцями, українськими бійцями. Він легко робиться, червоний, чорний і зелений колір. От, зачіпаємо шпилькою на ліву сторону і завтра до вічного вогню. Парк слави і дати дань тим людям, які загинули за наш Тернопіль і взагалі, які борються і в наш час за Україну. Такі заходи для літніх людей у відділенні денного перебування Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення організовують щоденно. Ми обслуговуємо в відділенні близько 1500 пенсіонерів міста Тернополя. До нас приходять люди щоденно, крім вихідних, на різні заходи. Заходи в нас ми плануємо на тиждень. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. День пам'яті та примирення в Україні відзначають 8 травня. Символом цього дня є червоний мак. Поруч з квіткою вказують дати початку та закінчення Другої світової війни та гасло «Ніколи знову». Дизайн розробили за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної суспільної телерадіокомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» сьогодні перемогла команду Сумського державного університету. Це перший матч чвертьфіналу Чемпіонату України з футболу серед студентів. Як проходив поєдинок, дивіться у сюжеті наших сумських колег. Сумчани у чвертьфінал турніру вийшли з третього місця у групі «Б» конференції «Центр». У 8 матчах групового турніру підопічні Сергія Пісоцького здобули 3 перемоги і 3 поєдинки завершили у нічию. Суперники сумчан виграли конференцію «Захід». При цьому тернопільські педагоги не програли жодного матчу групового турніру. В їх активі 6 перемог і 4 нічиї у 10 поєдинках. У першому таймі сумського півфіналу забити не змогли ані господарі, ані гості. У другому таймі у рахунку повели сумські політехніки. На це тернопільські педагоги відповіли 2 влучними ударами з точки і 1 з гри. Під кінець гри футбольна боротьба перейшла у бійку, унаслідок чого догравали матч команди у неповних складах. Фінальний свисток арбітра матчу зафіксував перемогу Тернополя перед університетом з рахунком 3-1. Ми сюди їхали, знали, що це дуже хороша команда і бачите, тут підготовка, школа в них. І однозначно йшли за нічією. Не хотіли, не думали, що переможемо, але бачите, так сталося, що за счет вольових бажань, за счет того ми вирвали перемогу. Тепер будемо чекати вдома, будемо бачити вже вдома, як строїти ігру від оборони. Видно, що, звісно, команда посильніше, там зборники
Видно, що команда сильніша за нашу. Є у складі і збірники, які у складі збірної України серед студентів готуються на Всесвітню універсіаду. Ми, як могли, у першому таймі не те, щоб вистояли, а гру побудували на контратаках. Забили перший гол. Думаю, гол з пенальті нас надломив. А потім їх перевага відчулась. Я думаю, рахунок по грі. Нас надломили, і потім, звісно, їхнє превосходство сказалось, тому що, я думаю, що по грі. Хто вийде у півфінал студентського чемпіонату, стане відомо після матчу відповіді, які суперники зіграють на полі тернопільської команди. Олександр Качанов, Віктор Лапченко, новини. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.